Тому що про них створена ця група, і вони знають і іншу сторону, ну, іншу групу впливу, і першу групу впливу. А стосовно третього питання щодо шляху провіду, то це повинна краще адресувати вопрос Києва Федоровича. Так, і може бути є проблеми проєктування і стратегії. Через, наприклад, два засідання чи через одне засідання в порядок денний нашої комісії включити обговорення комплексного питання по дорожній інфраструктурі, транспортній інфраструктурі Святошинського району, тому що ми всі свідки цього щоранкового колапсу, який відбувається на Житомирській, Новоірпінській і Гостомельській дорогах. От. І проблему треба вирішувати комплексно, тому що ми весь час лутаємо там, де рветься, да? Там, де тонко. Треба запросити архітекторів, фахівців з моделювання транспортних потоків і серйозно раз на завжди комплексно вирішити це питання. Я дякую. Я також третім пунктом спільно напевно з депутатом Кефури. Дійсно, можна було підготувати базу з цю інформацію для того, щоб ми могли обговорити це і якісь рекомендації внести. Колеги, якщо інших пропозицій не немає, заперечень, можна. Я ще хотів би так, тобто ми рішення, щоб через засідання, за порушення знаків проїзду, то тоді
получаются разные дополнительные нагрузки, чтобы одновременно параллельная транспортная схема в ДПТ отвечала вот этой задаче, и по грамматике завтра на заседании комиссии, где будет утверждаться программа разработанной ДПТ, чтобы этот аспект был, ну, как бы акцентирован, и это ДПТ стало первым червом вот, для местобудования, для программы местобудования. Дякую, я думаю, что в рабочем порядке нужно так. Дякую вам за участь. Коллеги, приходите.